Пошел он нахер. Я его даже смотреть не буду. Кстати, на прошлой неделе впервые в жизни померил свой член. А ты ее застукал прям? Ну, да, она сама спалилась. Что-то надо делать, девушка. Так, не, прям... ну типа, ну вялый. Да. Завдяки моєму інтерв'ю мені дуже багато дівчат написало, що Ігор... Давай потрахаємося. Друзья, всем привет! Сегодня наконец-то женский день! Сладость, мед сошел с небес в ваши ушки, на ваши глазки и вот так вот стекает по вашим красивым накрашенным личикам, потому что женский день перед вашими экранами. Я здесь сижу, пью чай, индийский чай, вьетнамский чай. И сегодня у нас будет необычный гость, классный, красивый такой, как по традиции у нас все гости красивее меня немножко. Этот, я думал, будет хуже, но все-таки нет. Этот тоже топовый, увидел его, я еще с девочкой был, и он идет, я такой, я сразу глаза закрыл, думаю, ну нихера себе, блин, чтобы она не смотрела на это. Короче, Игорь сегодня у нас в гостях. Игорь, привет! Да, области. Я хочу... Привет, да, Игорь. Ну, слушай, ну ты... Я хочу, чтобы все люди, которые за кадром сейчас кричали. Ты мне стільки компліментів наробив, скільки мені наробили за останні півгодини. Ну да, облюблений чоловік за останній бюджет. Максимально, да, облюблений всім інтернетом. У мене є до тебе перше питання, перед тим, як почнеться наша зйомка. Я собі зробив це за традицію і тепер запитую у всіх, хто мене кличе на зйомку. Перше питання, як ти ставишся до Маші Євросініної? До Маші Євросініної? Да, як ти до неї ставишся? Ти вважаєш її професіоналом? Ти зараз хочеш мене кинути під поїзд? Під поїзд. Ти вважаєш її щирою? Все нормально? Маша? Ні, просто скажи, типа, да, ні. Ну смотри, давай. Ну, давай не починай, просто скажи, як ти, ну, но норм. Да я не знаю, хто, ну, скажи, я норм. Не знаком. Норм? Хороша женщина, Маша хороша. Ну все, женщина. Поїхали зйомку. Це була шутейка просто, тому що розумієш, я... Ні, Маша топ. Я просто одного лисого мужчину забув запитати це питання, і потім під час зйомки десь на середині я вже зрозумів, як він ставиться до неї. В общем, там все пішло не так, як треба. Неважно, коротше, все, давай, поїхали. Машенька, зірочка наша. Маша, величезний тобі привіт. Да, огромное. Голосовое повідомлення тобі запишу. Ты суперзвезда из настоящего и из будущего. 100%. Не слушай никого. Все не супер. Слушай, это все наклеп. Смотри, у меня теперь тоже к тебе вопрос. Ты смотрел «Женский день»? Конечно. Да. Суть в том, что я приглашаю мужчин, известных мужчин, разных, красивых, умных, не очень разных, в общем. И девочки в моем инстаграме задают им вопросы. Он спрашивает о том, о сём, о разном. И эти вопросы я задаю тебе, и мы это все обсуждаем. Да. Насколько ты готов прям искренне, по-настоящему, жестко? На 1000% прям готов. Не будет, потом Руслан вырежь, пожалуйста, потому что там такое, да не, знаешь, короче, я сказал. Давай вообще даже без монтажа. Так, не, ну есть минимальное хвилювання, зараз щось не то ляпну, опять разнесуть, опять, знаешь. Разнесут. Я вопросы не фильтровал. Ну, то есть, типа, они присылали мне, ребятки, вопросы, их просто выбрали, и вот даже порядок не строил. Хорошо? Первый вопрос, сразу джекпот. Боже, зачем? Он же все сказал, бесит, смотреть не буду, не до мужик. Влада Корнієнко, выключай тоді відео. Давай сразу разберемся. Шо? Откуда такой негатив? Короче, давайте будем честными. Мне вообще предложила эту съемку очень человек, которого я люблю, уважаю, прям сильно. Маша Євросініна. Да? Юля. Юля, тебе привет. Большое. Привет, Юлечка. Она сказала, ми з Юлею працюємо дуже багато років по різних проектах, по різних брендах. Да. Ми знаємося дуже, да. Да. Я ж навіть здивувався, коли вона сказала, що... И она говорит, есть очень классный чувак, и говорит, типа, ну, вот сейчас ощущение, что такое какое-то несправедливое к нему отношение, и говорит, типа, сделай с ним женский день. Я потом залез посмотреть, что произошло. Ну, если честно, я знал, ну, Сашу, но... Ну, ты побачив багато там бруду всякий и приколдесов. И я посмотрел как раз вот интервью с Машей. Да. После... Ты не с того почав, но ты не разумеешь. После интервью было ощущение, что ты мудила. Ну ты просто... Дивись, в інтернеті є багато відео, яких можна подивитися, типу, з яких почати правильне грамотне знайомство зі мною, де все нормально. Бо оце прям не то відео. Прям я його не знімав, я не, вообще, короче, не бажав його присутність. Но там, что мне не понравилось, то, что действительно было все с одной стороны очень сильно показано. А во-вторых, я посмотрел это интервью, и вот когда вы смотрите какие-то видосики, любые, неважно, любые. Навіть це. Да, даже это. Ну. И когда вы видите, что кто-то показывает, допустим, там, вот мне что мне не понравилось, когда кто-то показывает записи каких-то разговоров. Да, ну у меня же тоже потом было, я ж ответку еще ездил давать, ну уже все, ну я все не смотрел. Не, вот раньше. Когда, вот что меня смутило, когда человек показывает какую-то запись ссоры,
Да. Человек, который это записывает, никогда в жизни ничего плохого не скажет. То есть он сидит и так, типа, с адекватным лицом такой, да. Короче, а второй человек, который не знает, это просто дичь. Руслан, ну було і було. Ти давав теж якесь інтерв'ю, да? Да, я їздив, я тому тебе і запитав, як ти ставишся до матчу. Тому що я їздив даже до Слави Дьоміна з Lux FM. І ми з ним також спілкувалися, там теж величезний інтерв'ю. Слава – це суперзвезда з супербудущого. Да, да. Ми з ним також поспілкувалися непогано. Слава, привіт! Да, привіт, Слава, тобі теж величезно. Лисий мужики топ. Ми прикольно поспілкувалися, також так. І це. Я, чесно, навіть після інтерв'ю навіть не пам'ятав, власне. Ну, ми спілкувалися, просто настільки емоційно було, наскільки було, знаєш, так от відверто. От ти пропустив його. Ну, тобі понравилося те інтерв'ю, яке ти дав Славі? Коротше, давайте відбулось так. Відбулось, да. Хто не в курсі, у Ігоря була жена, вони були суперпопулярні в Інстаграмі і до сих пор популярні. І їх розвод всі обсуждали і всі обосрали Ігоря, коротше. Так. На этой базовой планке мы сейчас начнем. Що робиш, коли не можеш викинути його з голови? Та вже придумала ім'я нашим дітям. Що робити? Що робити дівчинці, якщо вот вона вже настільки сильно влюбилась, а чувак до сих пор ніяк, ну, дивись, не знає. Проблема ж в тому, що, бачиш, вона відповідає на своє питання. Вона ж сама придумала уже ім'я. Вона ж сама уже собі щось придумала і тепер не може викинути його з голови. Ну, а що їй робити? От, допустим, тут за камерою сидить одна дуже красива дівчинка. Я знаю, що вона як влюбиться, вот это все. И как вот, если она влюбилась сильно в меня, что ей делать, если я гнида редкая? Как ей от меня избавиться из головы? Ну, не знаю, можно позвонить, можно... Да, дивись, мы... Так, Влада, ты придумала и имя нашим детям, не нашим. Так, стоп, Влада, все, похер, неинтересно. Влада, извини, да. У тебя есть девочка сейчас? Ты с кем-то встречаешься? Ну, я зараз спілкуюсь, так. Ну, ты жесткий, давай, короче, давай, ты с самого початку прям жесткий пішов. Да. Голый я видел уже или нет? Ты женский день смотрел, ты знал, ты знал, что ты видел голенькая, чтобы она такая выходила, вся такая, ты такой, о, привет, она такая, привет. Ну да, в Инстаграме, да. Не, вживую видел? Да, да, не, да, не, да. Я не помню, что ты пристал, короче. Такой же ты просто ужик на сковородочке. Я не помню, давай так, давай скажу. Ну, хорошо. Є прекрасна відповідь, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. Були ситуації, можливо, мені це привиділось, можливо, цього не було, можливо, я собі це фантазував. Всяке буває в житті. Там далі побачимо. Дивись, бо я... Як зовут дівчинку? Бо я можу... Ти ж розумієш, що я зараз можу щось нафантазувати і вже придумати ім'я нашим дітям? Розумієш? А потім я буду задавати питання тобі на женський день. Ні, просто смотри. Що мені тепер робити? У мене смотрять канал много дівчинок. Просто, щоб вони знали, є ще якісь варіанти? Тому що, ну... Дивись, я без кольця. І без кінця. Ладно, скажу. Ні, тут в цьому шоу знімаються тільки мужики з великим членом. Тут по-другому не буває. Ну, спасибо. Кстати, на прошлой неділі вперше в житті поміряв свій член. І що, і скільки? Ну, мені не повірять, якщо скажу. Дивись, дуже важливий момент. А ти лінійку в лобок прямо затискав? Ну я... Чекай, а як міряв? В міліметрах? В сантиметрах, да? Я міряв в сантиметрах. Давай, смотрите відео до кінця, в кінці ми розкажемо, скільки у нас сантиметрів члена. Все. Що робити, якщо при першому сексі з молодим чоловіком у нього не встав? Яка ідеальна реакція дівчинки? Як дівчинка реагувала? У тебе було таке, що во время сексу у тебе випадала реакція? Дивись, дуже багато факторів. Ну, може він перехвилювався, може ти настільки прекрасна, може ти настільки красива, тобто, ну, всяке в житті буває. Треба було спитати його, типу, можливо, чи у тебе було таке чи ні? Да, бувало насправді. Так, щоб прям вообще, так що. Ні, прям... ну типа, ну вялий просто так. Бувало таке, знаєш, що ти от в повній бойовій готовності, от зараз прям все буде. Ага. Потім ти ловиш якусь там мислю, типу, блін, а точно, знаєш, а там ще щось починаєш себе піднакручити, і ти такий бачиш, во-во-во, так, ти куди уходиш? Так ми так не домовлялись, типу, чувак, типу, повертайся. Він повертається. А він вже йому похерує. Іди ти нахер, я вже про комбайни думаю. Слухай, такого не було, так не має бути. Він такий, ну сорі, чувак, ну ти ж розумієш, дивись, яка вона красотка, типу, а ти типу, ну, розумієш, може бути. Блін, давай чесно. Емоційному. У мене таке було. Ти в этот момент чувствуешь себя просто дерьмом редким. Да. І дивись, і в цей момент ти починаєш розуміти, що ти хочеш якби сказати, ти їй маєш сказати, слухай, в мене таке вперше взагалі, типа. І ти розумієш, якщо ти зараз їй це скажеш, вона тобі стопудово не повірить, короче. І ти починаєш оправдуватися, це ще хуже. Це стає тільки гірше. І після виправдань він уже точно не вернеться, короче. Уже все. Тому тут треба просто себе, знаєш, так налаштовувати, такий, все, типа, ні, час, все. Хорошо, а як дівчинки реагують? Ну, як мінімум дати йому другий, третій шанс. Можливо, змінити обстановку. Можливо, там не наполягати, можливо, якось не акцентуватись на цьому, не акцентуватись в жодному випадку. А якщо на діло, то так от смотрить, така.
Так, господи, опять не встал. Ну все, фиаско, братан, типа все, без шансов. Ну короче, вот если честно, такое может быть. Много факторов могут на это повлиять. Если такое вдруг произошло, просто подожди. 20 минут. И начни вот это. Рекомендация. Не, серьезно, подожди, начни. И нехай весь свет зачекает. Да, просто попейте чайку, начни его целовать, все будет хорошо. После расставания очень сложно кого-то подпустить. Как быть? Страшно? Ну а что, типа, страшно? Вона не питает, ты говоришь, страшно? Страшно, страшно. Да, страшно. Не страшно просто. Вот у тебя было расставание. Сколько времени прошло до того момента, пока у тебя появилась девушка, с которой ты не видел никогда в жизни голой? Дивись, уже, ну, десь месяцев. 7, напевно. 7 місяців. Да. 7 місяців нормально. Ні, ну типу, вже довго. Дивись, ти не розумієш, типу, тут вже все, то вже все погасло ще на якомусь етапі. Це зовсім інша історія. Дівчина, напевно, говорить про хлопця, з яким вони зустрічались приблизно там рік часу, він квіти дарував. Вони там гуляли, вони там все, і вони розлучилися, їй зараз страшно. Тут зовсім інша історія. Тут же ж була сім'я, тут же ж був цілий конвейер. Тобто тут же це ж все працювало як Слушай, у мене по І на якомусь поводу... етапі все рухне, на якомусь етапі все зникає. І ти потім такий думаєш, ну все вже, тут вже точно вже все закриті питання. Бувають різні отношения, абсолютно різні отношения. Бувають, після якихось отношений ти виходиш з чувством, блін, я потеряв чоловіка, да. А після якихось отношений ти виходиш з чувством облегчення. Коротше, і коли ви розстались, так. Все, сука, ви розстались. Да, все, до побачення. Типу, ви ти розстались. Да. І от це от, я не розумію цього приколу, що ми... Дивись, можливо вони, от вона задає питання, можливо вони розстались якраз через неї. І в неї є якісь там відчуття провини. І їй, типу, якби не хочеться ще когось підпускати, вона боїться зробити боля, чи ще щось. Я коли розставався, я чітко розумів, я зробив все, що міг. В мене було відчуття, я вже зробив все, що міг, я вже відбув і вичекав все, що можливо було. Все, далі вже я так не хочу. Я просто хочу вже далі продовжувати. Мені вже не хочеться там виясняти, порівнювати. Мені вже хочеться просто жити далі, просто кайфувати. Все, типу, все. У мене було чітке відчуття, що все вже. Бувало ли искали отговорки, щоб не займатися сексом? Чому так відбувається? В мене такого не було. Ну, в мене, дивись, я чітко вибираю ту дівчину, яку я хочу. Ну, ну рада, ні разу не було такого, що вона така, а тобі, бля, ну, там, а ти такий, о, или ти прям завжди готов, прям. Да, ну от, да, типа, я, от в тому то й суть, що, дивись, є така штука, як конституція тіла. Розумієш, ти знаходиш просто свою людину, яка також тебе потребує, завжди тебе хоче, і ви разом кайфуєте. Ну, окей. От... А коли ця штука не співпадає, і починається відмазка. Ти трахатися хотів завжди. Так, да, я прям нормально, ну не прям завжди, ну не прям кожну годину, типа, ну там, ну кожен день, да, без проблем, там через день, там, ну типа, як нормально. Слухай, там, в мужчини... Скільки тебе сексу нужно в неділю? Ну, хоч, ну, мінімум 2-3 рази. 2-3 рази. А ну, так, щоб, да. Ну, чувствувати себе нормально? Ну, 2-3 рази, щоб чувствувати себе нормально. Щоб чувствувати себе взагалі прекрасно, ну, можна, там, 5 разів в тиждень, да. Короче, якщо відповідати на вопрос, чому чувак ищет отговорки, да. Просто йому не хочеться. І він не хоче тебе обіжати. Він переживає, що, просто... скоріше всього, ти розстроїшся, подумаєш, що ти його не соблазняєш, а, возможно, просто в даний момент йому не хочеться. И если ему в данный момент не хочется, это не значит совсем, что ему не хочется тебя вообще. Обидно. Ну, не хоч... ну дивись, Тася, не хочеться тебе розчаровувати, ну, але дивись, ти проаналізуй, якщо ці відговорки він шукає прям щоденно, щотижнево. А що тоді? Причин... То знайди того, хто відговорки шукати не буде і кайфуй просто. А причина в ній і в ньому тоді, якщо от він прям... Ну от хрен поймаєш, треба їх сюди на ковер позвати, поговорити. Буває так, що тебе більше нічого не впечатляє. Тебе більше нічого не хочеться. Развлечения стали скучной банальностью. Даже самые крутые вещи тебя не впечатляют. Ой, фу, отстань. Но потом ты случайно находишь то, от чего сердце начинает стучать сильнее. Сердце стучит все больше и больше, и воображение уже не остановит. Это оно. Ты его так долго искал. Канал GG Покерок – это регулярные розыгрыши и подарки. Актуальные новости об акциях и турнирах. Информация про ивенты и чемпионаты мира по покеру. Интересные стримы звезды индустрии и селебрити. Ну, не такие, как я, настоящие. Типа там, реально известные люди. Уникальное шоу и общение с авторитетными лицами покера, спорта и шоу-бизнеса. Переходи на канал GG Покерок и наслаждайся миром покера.
Ну давай. Чому, коли зразу після розриву Саша мовчала, та Ігор постійно в історіях висміював їх брак? І можливо, да, якісь мемчики я закидав. Ну і що значить висміював їхній брак? От бачиш, яке жорстке питання? Я не висміював брак, я висміював ситуацію, яка трапилась. Типу, при чому тут висміював брак? Я не брак висміював. Як можна висміювати брак? У нас двоє прекрасних дітей. Ми прожили. Послухай, ми з нею за 5 років прожили офігенне життя. Деякі люди не проживають за ціле життя стільки, як ми прожили за 5 років з нею. Я їй за це вдячний. У нас було супернасичене життя. Як я можу висміювати? Ми подорожували, в нас було багато нового досвіду. Ми вчилися, да, і сварились, да. Як я можу це все висміювати? Це було супер круто. Навіщо це висміювати? Я висміював ситуацію, при якій, типу, я пішов нахуй з пляжу. От і все. Мене потім запитували, чи жалію я, що я пішов давати відповідь. Ні, не жалію. Все стається так, як стається. Завдяки моєму інтерв'ю мені дуже багато дівчат написало, що Ігор... Давай потрахаємося. Завдяки цьому інтерв'ю я трахаюся вже місяць. Я не жалію. Реально написали дівчата і сказали: слухай, я реально побачила себе в дечому. Типу. Ну, реально є люди, які, можливо, щось візьмуть з цього, з її інтерв'ю, з мого інтерв'ю. Можливо, воно допоможе врятувати декілька шлюбів. Це ж прекрасно, нехай буде, зайвим не буде. Як мужчини переживають розвод? Или лучше сказали би, як ви переживаєте? У мене було 2 брака. Добрий вечір. У меня ни видео никогда не слышал, я был 2 раза женат. Я когда-то решил никогда об этом не рассказывать. Но сейчас решил. Я потом позвонил и сказал спустя несколько лет. Психотерапевту позвонил? Не. Позвонил этой девушке, с которой у меня был брак, и сказал, что я это больше скрывать не буду. Вау. Да, потому что я думаю, если бы я сказал это... А навещу ты вообще приховывал? Я не хотел портить ее карьеру. Ну, короче. И потом я позвонил, сказал, потому что это долгое время меня немножко давило, потому что после развода... Херово тебе было? Відчуття несправедливости? Не. Как-то ощущение, что это был мой кусок жизни, от которого я открещиваюсь. Угу. И потом, после работы с тем же самым психотерапевтом, был момент, когда мне психотерапевт говорит: слушай, это твоя жизнь, ты не можешь ее игнорировать. И если ты живешь в публичном поле, то ты не можешь это игнорировать. Это Но там что-то супер стрёмно? Может, действительно, может, не варто, не озвучить? Там что-то пиздец полный? Я не знаю. Ну, давай скажи, а я тебе скажу. Типа, ну, если что, вырежем. Ну, давай. Да, короче. И типа о том, что ты бежишь от своей жизни, то есть то, что ты там какие-то вещи скрываешь, не говоришь, там не говоришь даже, вот моя мама не знала еще несколько лет. Она тебя заставляла ходить на свингер-вечеринки? Не, она ничего не заставляла, не. Моя мама, например, не знала причину нашего развода еще пару лет, то есть мама моя не знала. Реально? Да. И я настолько сильно это все скрывал. Короче, в мене через 2 тижні вся Україна вже знала. Короче, причина моего первого развода — это измена с ее стороны. Такие, вау. Да, жесткие, глобальные. А ты ее застукал прям? Ну, да, она сама спалилась. Короче, 10 лет мы были вместе, 5 лет она меня изменяла. Охереть. Да. А причина второго развода — у нас не было уважения, и мы не умели разговаривать. Вот просто. Вот, да, дивись, это... невмінне говорити — це руй. Это... Короче, це и, все. И, короче, в итоге каждая малейшая проблема превращалась в очень большую, глобальную, и, короче, все шло хуже, и все развалилось. Короче, друзья, как переживают развод — это плохо. Очень плохо. Меня люди спрашивают, почему ты женился. Ну вот первый раз женился, потому мы там были 10 лет вместе, 15-25. А другий раз, что ты женился? Второй, у меня было ощущение, что у меня украли семью. Мне очень хотелось, Тебе было відчуття відновити цю картинку, правда? Не совсем. У меня было желание иметь семью. Просто я очень поспешил, и мне кажется, если бы мы какое-то еще больше времени повстречались, мы бы поняли, что мы все-таки не коннектимся. Ты, короче, самовнушав собі, що ви точно коннектитесь, тобі треба було. От... Дивись, я ж бачу, ти ж такий добрий, такий. Ти ж такий душечка насправді. Ти ж насправді дуже така ранима людина. Я ж тебе от сканую. Ти ж насправді, ти зараз шутейки закидаєш, аж всередині тобі ж було боляче. І ти просто знаходиш людину. І ти думаєш, да, я зараз відновлю цю картинку, зараз все буде нормально, зараз все буде як було колись. Я не і самовнушаєш собі, типу, цю штуку. Я не зв'язував ці дві історії. Ну ты жалеешь? Это... Нет, честно говоря, не жалею. Если честно, сейчас вот как-то я на том этапе жизни,
Я понимаю, що, блін, мені так прикольно, що мені так класно. Я зустрічаюся з дівчинкою, вона така класна. Ти маєш відбути певну кількість херні в своєму житті, щоб потім зрозуміти, як не треба. Типа, і як не херня. Коротше, ми ж такі люди, ми ж дебіли, ми ж не вчимось на чужих помилках. Нам треба навчитись на власних помилках, знаєш, щоб потім уже прийти до якогось розуміння, типу, що отак точно ні, а отак прекрасно. От і все. Зараз ти дійшов до етапу, коли в тебе все прекрасно. Да. А потім пройде ще 2 роки, ти будеш нове відео записувати і казати, от третій раз не получилось, я може на якихось емоціях. Коротше, от. Когда проходил психотерапию, у меня много вещей было таких моментов, знаешь, когда там тебе терапевт задает вопросы, типа, как ты себя чувствуешь в этом моменте, а как так? И я помню, что я очень легко мог ответить на вопросы, типа, как, что кому надо, как кто чувствует себя в какой-то ситуации, но очень тяжело мне было ответить, как я себя чувствую в этой ситуации, что я вообще ощущаю в этой ситуации. И потом как-то этот момент проходили. И потом мне терапевт сказал фразу, которая такая банальная, но она меня просто убила. Потому что она говорит фразу, отношения, они для удовольствия. Да. И я такой, потому что я всю жизнь вообще воспитывался с мыслью, что отношения это выбор, это решение, это типа больше обязательство, это именно вот такие... Відповідальність, типу вот ця історія про то, що буде важко. И когда... Есть классная фраза, знаешь, жениться на той, кого приятно терпеть. Знаешь, терпеть приятно всех. Это ну, так не бывает, что прям это. Все равно где-то что-то будет. Но когда ты относишься к отношениям как к чему-то, что должно принести тебе удовольствие, это совсем другой ракурс. Психолог мав ще пропрацьовувати з тобою, знаєш, якісь твої, мабуть, дитячі ще штуки, з яких ти десь щось помітив і зробив собі таку схему. Це то саме, що про заробляння грошей. Більшість людей, знаєш, ти ж дивуєшся, чому людина 20 років в ларьку сидить і продає сигарети. Типу, і вона не пробує змінити роботу, не пробує. Чому? Тому що її колись навчили, що заробляти гроші це важко, це треба працювати потом. От твій дідусь, твій там тато, він працював на заводі все життя, і це гроші заробляються важко. Оце вчать. Ну, тобто людина, яка бачить це з самого дитинства, вона потім думає, гроші заробляються важко. Насправді ні, вони заробляються легко. Ну, типу, вони можуть зароблятись легко. Просто, типу, ну, пробуй. Ну. Але її навчили та сама історія зі стосунками. От ти проговорив тільки що момент, що це треба от робота. Ні, люди зустрічаються для того, щоб доповнювати один одного. І щоб далі рухатись легко. Щоб ну, взаємодіяти разом, для того, щоб підсилювати один одного і рухатись далі цією командою. А не для того, щоб приходити і херачитись, типу, і сваритись, і от така, і от хрінь така. Устраїла ли жена в інтимному плані? Ну, да, на повністю. Просто прикол в тому, що вона, якби, я її не устраїв в інтимному плані. От і все. А що? Ну, давай вернемося к розмірам члена. Какого розміру? Да. Ну, дивись, знову ж таки, якщо лінійкою втиснути, ну, я думаю, ну, це нормальний, насправді. Ні, ну, давай. Ну, сейчас, стоп. Ти маєш лінійку? Ну, от у нас є така от булочка. Да, нормальна булочка, до речі. Ну, от, десь ну, плюс-мінус, там, чи туди-сюди трошки. Ну, ну, да, да. Ну, десь, ну ти вже, да, в тебе вже всі руки в булочці. А по толщині? От як здесь, примерно, или як? Дай в руку візьму. Да, да, ну, плюс, да, да, да. Нормальний хер там, ребята. Ну, короче, ну, нормально. Короче, ще раз тобі розказую. В мене абсолютно нормальна булочка. Яку... І Саша сама це підтвердила, казала, що перші 2 роки все було прекрасно. Розумієш? А потім на якомусь етапі вже типа не прекрасно. Може, булочка подугасла немножко. Та ні, ну як? Ну, це ж ти бачив цю булочку? Вона ж завжди отака. Вона ж бутафорська. Вона ж така завжди. Вона ж отака. Ну, короче. Пошел он нахер. Я його навіть смотреть не буду. Ася. А, слухай, я думав, что... Не, там будут замылены все имена, чтобы, потому что иногда девочки спрашивают такие вещи, там, типа, изменяю парню, там, и что делать, mm-hmm. и там, типа... А, я понял, да. Окей. Ну, тогда, да, пошел. Ну, дивись, что я тебе могу сказать? Пішов я нахер, не дивись меня, типа, да. На кухне все должна делать девушка или 50 на 50? Вообще, в стосунках все должно делать все. Что должна делать девушка? Все треба... Все треба робити 50 на 50. Дивись, в моїх колишніх стосунках... Я не вірю в это. Чому? Дивись, я не вірю в 50 моїх, на 50. В моїх, ну, да, дивись, в моїх колишніх стосунках я не готував, бо я не вмію готувати. Тобто, якщо б я готував, ну, я би міг прямо отравити дружину. Мені цього не хотілося робити. Тому я не готую. Але я, наприклад, без проблем можу помити посуд. Або після того, як вона приготує, я можу помити посуд. Good deal. Ну, мені здається, це хороша домовленість. Вона приготувала, я поприбирав. Ок, норм. Я можу сміття викинути, я можу речі... Ну, от смотри, тут вопрос на кухні 50 на 50. Я взагалі, як вижу... Да, я розумію, що ти говориш, я з тобою согласен в цьому питанні.
как я вижу отношения. Да. Я вижу, что, ну, в принципе, не могут люди делать одинаковые вещи. И с девочкой, с которой мы сейчас встречаемся, красивенькие, красивенькие, мы, короче, сделали как? Мы договорились, что есть сфера, которая она там отвечает, и это ее сфера, и я туда стараюсь вообще не лезть. Это ее юрисдикция, да, и я за это відповідаю. И я на самом деле, даже когда там на кухню захожу что-то брать, я у нее спрашиваю разрешение. А, то ты підкаблучник, типу, ти ж запитуєш, да, я каблуча на ветке. А есть сферы, которые мои сферы, то есть я должен там заплатить за квартиру, там еще сделать какие-то там вещи и купить то, чтобы там лежало. Ты дуже зручний чувак. Не, ну это нормально. Короче, вы с ней домовились, тобі комфортно робити це, їй комфортно робити це. Да, ну это... Все прекрасно, якщо вам так добре живеться, ви кайфуєте, ідеально. Ну я к тому, что я не верю 50 на 50. Я как человек, который когда-то работал с человеком, которым живешь, да. Это всегда лажа. Хрена, это всегда лажа, потому что каждый все равно человек. Мы все видим то, что мы сделали, мы все видим, сколько мы всего потратили, сколько мы сделали, и очень сильно не замечаем, сколько сделал тот человек. Это правда, это меня касается, это всех касается. И поэтому, когда идет момент какого-то совместного труда над чем-либо, это сразу же рождается огромное поле для конфликта. То есть это сразу рождает такую, знаешь, момент, типа, блин, ну типа прям... вот эта дележка, типа, кто, чьей заслуги больше в этом успехе, угу. Бывает просто сокрушительно. Я тебя разумею, как никто. У меня есть такая история, короче. Ну, бы мы не получили. У меня есть коронное блюдо, паста. Я когда-то у мамы в Италии научился ее готовить. Я такой думал, блин, я приготовлю эту пасту, короче, и впечатлю, и все, угу. И это будет разрыв. Ты что, ты кинул пасту на воду? Ну, пасту я приготовлю, это же не складно. Не, там именно там с мяском, с соусом. Соусом, там, да, соус там, бешамель, там туда-сюда. Именно топчик. Угу. И потом она несколько раз приготовила то, что она готовит, и я завалил так далеко. Я подумал, ну я в сраку эту пасту. И я, короче, такой, да, с этой пастой. Ты, короче, пришел в семью мастер-шеф, да? Я думал, что я такой красавчик, я сейчас как приготовлю, она охерель. Короче, в результате ты был просто чел с макароном, типа, да? Да. И сварил кусок макарона. В итоге я такой, типа, завалил и сижу, короче, знаешь, там, типа, вот так. Такие, ну ничего, ты, Руслан. Красавчик, макарон мне изварит. Короче, какое самое худшее качество может быть в девочке? Что тебе может не нравиться? Вот такое прям, фу, ты сможешь думать, фу, блин, прорыгаться хочется. Сейчас такие феминистки, что он сказал? Прорыгаться от женщины? Не, давай. Это шутки женщины, все шутки. Да? Мне кажется, что в будь-якій людині, и не только в девчат, давай я буду говорить нейтрально, справді, найгірше эгоизм на максималках. Эгоизм? Эгоизм на максималках. Тобто, давай відверто, ми всі чомусь егоїсти. Тобто, без егоїзму неможливо. Всі люди егоїсти. Це є там нормальна, нормальна доза егоїзму в людині, завишена доза егоїзму в людині, там, надвисока і прям на максималках доля. От коли, типа, от людина, коли ти розумієш, що людина на максималках егоїст, типа, це прям, ну, прям ні. Все, не треба бути егоїстом, согласен. Да, ні, от це для мене такий, да. О чем говорить с парнем на первом свидании? О! Ну, ти ж совсем недавно був на свиданнях, по-любому. Дівчонки в листу пишуть 100%. Такі, типа, о, там, чо там, туда-сюда. Я не хожу, ну, дивись, я, ну, якби не хожу на свидання, типа, дівчонкам, які пишуть в листу, типа, можна помогти, ну. А чо? У тебя, понимаешь, вселенский дар есть. Мужчины мечтают об этом, чтобы им сами девчонки писали. И тут тебе это снизошло на тебя вот так вот. Растекается по твоим плечам, за ушками там чуть-чуть течет. И ты никогда не ходил на свидание с девчонками. Я ни разу не цепанул девчину. Девчину, яка написала мне в Инстаграм. Почему? А ты типа, не, я не... Ну, потому что... Ты типа их считаешь какими-то... Типа... Ну я не знаю, ні, ну типу якось, ну просто якось не получалось, ну якось не було нагоди, мабуть, не знаю, ну але в мене не було такого. Ні, ну просто так говориш, как будто второй сорт, якщо дівчинка. Ні, бачиш, от ти неправильно мене зрозумів, просто я тобі розказав факт, що в мене ніколи не було такого, що мені хтось написав і в нас там щось з нею зложилося. Не було в мене такого, тому що дивись, десь в Інстаграмі написав перше я, потім хтось десь написав в ВКонтакті ще колись було. ВКонтакті? Да, ну колись ще ж було, коли він ще був. Да, ти розумієш, да. А потім хтось написав, наприклад, в Телеграмі. Тому не в Інстаграмі, типу, розумієш. Ти знову раз провалив тільки що конкретно в ВКонтакті. Да. Этот, а чого? Так це ж... Інтересний вопрос. Скільки у тебе було жінок всього в плані сексу? Ну, немало. Ну, понятно. Не, типа, ні, але це було, дивись. Не, серйозно. Дивись, ти говориш до Саші чи після Саші? Та похер, взагалі, за всю свою життя. До Саші було немало.
Ну прям нема. А, блин, ты мне говоришь, не хочу об этом говорить, я сам к этому возвращаюсь. Похер, за всю свою жизнь, вот просто за всю свою жизнь. Вот ты родился, начал твой булочка твоя вставать. И вот до этого момента, пока она еще не умерла. Начала твоя булочка набрякать, типа, пиздикать, да, тебе? Да. Ну немало, ну немало. Ну немало это сколько? Ну я не знаю, ну багато. Дивись, а скільки для тебе багато? Якщо я тобі скажу, наприклад, було там... Хорошо, давай так, більше 10. Да. Больше 20? Ну да. Больше 30? Ну конечно. Больше 40? Ну да. Больше я ж кажу, немало, типа, ты розумієш? Ну. Окей, ми продовжуємо. Больше 50. Дальше я цю гру дальше не граю. Дивись, до стосунків я собі чітко поставив завдання. Мені треба нагулятись. Мені не соромно за це. Хорошо, я чітко розумів, що я не піду в стосунки, я не піду одружуватись це до того моменту, поки я не нагуляюсь. Я нагулявся і пішов в стосунки. Окей. Все. Ти опять про стосунки. Сам мене спровоцируєш. Я просто тобі розказую. А після що... этого сколько було жінок? Вообще, типа, голяк. Прям печаль, булочка в шоці. Типа, прям вообще все. Ну, типа, ты разумеешь? Ни разу не было после... Така антиреклама булочці пішла, що прям, ну, типа, ніхто не сей. Да щас, ладно, я не верю, що ни разу не было после развода. Ну, так я... Но это ж не значит, что у тебя... Смотри, ты разведен, ты никому не изменяешь, ты ничего плохого не делаешь. Да. Что, ни разу не было секса после развода? Ну, я потом познакомился с одной девчиной прекрасной. Типа, как я тебе уже сказал. Як я тобі вже сказав на початку. Которого ти голий не бачив. Так, да, ну тяжко, типу, так. Да. І от ми собі... Ти дивись, ти щось не розумієш. І зараз будь-що, що я ляпаю в цьому відео, воно ж завтра типу, буде десь пустовід признався в тому, що в нього було. Вони ж чекають на цю хрень, типу, розумієш? Так а тобі не тому, похер, типу, ну, я от не знаю. Я себе ловлю на думці, що оці інтерв'ю в результаті, знаєш, вже заставляють тебе задуматись. Так, сказати це чи не сказати? Типу, прям, знаєш, поставили тобі рамки. Треба йти до психолога пропрацьовувати ці моменти, розумієш? Тому що колись, коли ти собі от нормально, тебе нічого не хвилює. Зараз тебе вже контролюють. Так, там не скажи, там не то, там не все. Я вже ну, просто навчився вже на цьому, знаєш, там, типу, да. Тяжко. Вопрос такий. Я просто прекрасно це розумію, тому що... Дивись, якщо би ти сказав своїй дівчині, що в тебе було більше 100 дівчат, як би вона відреагувала? Ну, вона би пишалась? Ні, я думаю, їй було б це... Вона би, коротше, прям тебе поставила в рамку на п'єдестал, типу, да, в мого мужика була сотка, він красава. Так би це було, так? Ні. Ну, бачиш? Так я можу сказати, як у мене це було. Вот, буквально не так, ми несколько місяців, там, пару місяців зустрічаємося з дівчинкою. Перші ж дні я для себе зрозумів. Я їй должен сказати все чесно, як в моїй житті було. Якщо їй це, ну, типу, норм, угу. Потому что в моей жизни много конченых вещей было и с моей стороны, и с других сторон. Да. И если и это норм, если она типа good, то знаешь, все, мы там сможем дальше. Потому что я понимал, что если я ей не скажу всего этого на начале, потом это как вылезет где-то, и это будет намного ей больнее, когда она уже прям прикипела ко мне, знаешь, когда она уже меня... Ты все правильно сделал, Поэтому, когда... И она тебя приняла? Она приняла, я не скажу, что это было легко ей. Она мне тоже рассказала какие-то вещи из своей жизни. И я не скажу, что мне было легко все оценить. Но она не про секс, она вообще просто рассказала, в принципе. Но я о том, что... Ну ты ей прям все вывалил, прям все рассказал, все, да? Все и... рассказал, потому что, знаешь, типа... И про те гейские вечерки в Амстердаме, ты все ей рассказал прям, да? Колбасная вечеринка. Все, да, ты прям все ей признался, и она приняла это нормально, и типа... Ну и, потому и ты, что... И ты чистый перед ней. Ну потому что, ну блин, моя жизнь очень была публичной, очень сильно. Я сейчас больше занимаюсь продюсированием, и я немножко ушел из медийного поля, ну потому что я уже устал. Я уже 8 лет в этой херне. Весна же, правда? 8 лет, ты да. Не являешься как весна типа, же, да. И типа я уже занимаюсь больше продюсированием, мне нравится за кадром, типа я все. Останься. Ты же даже песни перестал писать, да? Не, сейчас будет. Сейчас все будет. Да, будет. Ну, все, ну, короче, я ей просто решил сказать, потому что я понимал, что ну где-то, кто-то, она увидит ролик на Ютубе, или она увидит там в Инсте, или она просто с кем-то встретится, кто скажет. По-любому здесь расскажет. Я понимал, что это будет намного болезненнее и намного более неприятно, когда ты уже там человека любишь. И ты потом узнаешь о нем какую-то ерунду, и ты такой, ой, блин. И потом еще такое будет, знаешь, что внутри не дверь, а что ты мне не сказал об этом? А что ты не признался? Красавчик, насправді. Так і треба робити. Треба просто сідати. Ну, якщо це, звісно, жне якісь жорсткі факти, що ти там, типу, не знаю. Я все розказав. Ну, якщо... Все ти ще розказав, я не було в житті. Навіть за що мене можна трошки наказати. Якщо там прям щось дуже жорстке, типу, знаєш. Ну, розказуй все. Якщо вона тебе наказує, то все прекрасно. Виходить, ти заміж від 16 до 19. Норм чи ні?
Ні, абсолютно точно не норм. Мені здається, в 20 вже можна. Да? Ні, мені ще раз, треба, щоб людина трошечки ще життя пожила. Треба, знаєш, треба трошечки досвіду. Треба чуть-чуть ще погуляти. Треба, розумієш, оці люди, які виходять заміж від 16 до 19, повір, проходить там якийсь час, і вони потім до них приходить пізнання того, що, блін, а можна було ще потусуватися. Ми живемо в дивовижний час, коли є каталог людей, коли є каталог закладів, коли є каталог... То, типа, всі, хто починає відношення від 16 до 19, в будь-якому випадку розчаруються? Ні, ну не обов'язково, звісно ж, є винятки. Звісно ж, можливо, це там дійсно якась там от Ромео і Джульєта, любов там туди-сюди. Да, може якісь винятки бувають, але в більшості випадках, реально, я впевнений, що от дивляться ці люди, дивляться це відео, в них по-любому є якісь друзі, які от від 16 до 19, а потім все, коротше, пішло. Ну, тому що, ну, ще раз, треба прожити якісь певні моменти. Зустрічатися обов'язково потрібно, треба вчитися, якийсь досвід проходити, да? Щоб потім уже в результаті сформувати собі питання того, от як чітко має бути. Да? Щоб потім, ну, треба встигнути не робити херні, щоб потім уже собі спокійно і кайфувати. Типу, да. Сложно ли мужчинам признаватися в чувствах? Мені взагалі не складно. Тобто я така людина, от, що я навіть більше того, я потребую розмовляти, я люблю розмовляти. І я завжди, якби... І ще раз, я перше проговорюю сам з собою. Чи точно ти відчуваєш щось? Чи точно тобі комфортно з цією людиною? Чи ти впевнений в цьому? Чи це точно? Якщо це точно так, я поговорив з собою, тоді мені без проблем, я буду легко признаватися. Да. А буває мені таке, що ти типу, говориш, блін, я так її люблю, просто не можу. А потім місяць проходить, і думаєш, блін, я так її не люблю. Ні, такого не буває. Коротше, я тобі розкажу одну дуже штуку, до якої я сам дійшов. Давай. Типу, є люди, які просто не вміють говорити. Є люди, які можуть відчувати, вони просто не вміють це сказати. Вони будуть соромитись. Це, розумієш? Це просто, от в тебе є твоя материнська плата від самого твого народження. І на ній є, коротше, якісь певні чіпи. От я це так можу порівняти. І в тебе випуск тої материнської плати, в якому закладена базовий чіп, який вміє говорити і признаватися в коханнях. А є людина, в якої цього чіпу немає. І вона не без нього, ну це просто, вона не зможе. Ну, можливо, вона може так, вчитися. Так що робити? Ну, нічого, типу, просто це зрозуміти, що якщо людина, ну, спробувати. Дивись, є люди, які тобі не скажуть, поки ти їх не спитаєш. Кирилл, ти признаєшся в любві чи ні? Ти вмієш говорити? Так, признаєшся. Да? Да. Красавчик. Ну, ти розумієш, це те саме, що ти приходиш в ресторан, і на якомусь етапі ти розумієш, що в ньому нема суші. І ти такий, типу, знаєш, і потім починається претензія, а чого тут нема суші? Ну, а чого ти прийшов в ресторан, в якому нема суші? Ну, йди тоді в ресторан, в якому вони є, типу, знаєш, от така історія. Такий же ти вже умний просто, не можу, прям вже все. Все уже прямо. Там нічого умний. Тому що сварки. Тому що потім сварки починаються. І вона, ти починаєш давати претензію. Чому ти цього не говориш? Ну, бо вона не вміє це говорити. Не вимагай в неї. Мене задниця к столу приліпла. Простіть, да, пожалуйста. Мене, да. Я просто трохи вже жопка спотіла рядом. Сидіть. Після розмов про булочку. Так, пластичні операції. Поддерживаєш или ти проти пластичних операцій? В мене є от тут, бачиш, шрам. О, не надо, не показывай, не булочка! А це не булочка, блядь. О, ніхера себе булка. А це шрам. Там багет, ребята. Французький. І немножечко єврейський. Французький багет з єврейською ноткою. За версією моєї колеги, це отакі рами. Покажи, мені подобається. Це отакі рогалики з пудрою. Коротше, от він мій шрам. Типа, от він. От він мій шрам. Ляпота. Ну, типа, да, і от і тут з другої сторони точно такий самий. Бо це просто шрам. Ні, ну ці дивись, мені це довелось зробити, тому що я колись важив дуже багато кілограм. Я важив 100... А ти вирізав жир себе? Не жир, а шкіру. Це різні речі. А, ти типа дивись, є ліпосакція, це коли тобі забирають жир. Але робити ліпосакцію — це максимальний дебілізм, який тільки може бути. Тому що, типу, ну як ти можеш собі відкачати жир, якщо твій організм не налаштований, він тобі поверне цей жир впродовж 3 місяців потім. Типу, ага. Який сенс викачувати Короче, жир? Коротше, ти був повненький, потім похудів, да, у тебе була лишня кожа, да? Да, я дієти, і в мене лишився прям фартух, типу, прям фартук шкіри. Я міг отак шкіру на животі отак підняти, типу. Ну, у мене живіт колись був такий здоровенний, типу, і там 3 підбородка. 31. Був колись дуже великий живіт, я скинув кілограми, угу, і забрав шкіру, і все. Угу. І, типу, тому я... А коли у жінчин пластична хірургія? Там нос, губки, підбородок? Дивись, я так скули. Я тобі так скажу, якщо їй не ок з цим, ну, тобто, якщо їй з цим не ок жити... Ну, тобі подобається сосочне таке? Ну, я не можу тобі прямо сказати, ну,
Буває, що це естетично, буває, що це красиво. Нравится. Буває, що ні. Дивись, про що ти мене тільки що спитав? Ще раз, про що ти мене тільки що спитав? Нравляться ли тебе сосочні, там соски, що це? Що ти мене тільки що спитав? На що я тільки що відповів, бо я не можу вкурити, типу, ну. Що, чи мені нравляться сосочні? Що це? Мені нравляться ли тебе такі? Ну, ти ж розумієш, що от дівчинки, які там тусуються на Аляскі, там, Верану на Дніпрі, вони такі все такі... Губки качечки? Губки, ну, не обов'язково. Прям утиные, но такие, типа, сделаны губки, скулы, подбородочек тут подколот, носик аккуратненький. И они все примерно одинаково выглядят. Ну, очень похожи они друг на друга, реально. И ну, я такие, тебе, ну, давай, це все індивідуально. Хтось вміє себе привести в порядок, що воно виглядає природньо, естетично, красиво. Хтось робить це вже такий too much, прям, знаєш, прям уже, ну, тоді це якось воно викликає якийсь, типу, чуть-чуть таке. Ти розумієш, що це, що в цієї людини... Абсолютно точно щось десь чуть-чуть не в порядку, якщо вона настільки сильно себе зациклює і намагається себе ліпити як вузькову фігуру вже аж до такої штуки. Короче, з Just Queen ти зустрічатися не будеш, да? Ти знаєш Just Queen? Так. Як справитися з прив'язаністю до двом різним мужчинам анонімно? Не переживай, Ірина Здоровенкова. Ладно, що це не її ім'я. Ну дивись, вона, мабуть... У тебе було таке, що ти влюблявся в двох жінок одновременно? Двох різних мужчин. Влюблявся? Так, в мене було таке, що потрібно робити вибір. Ну, типу, да, тобі подобається оця дівчина, ти потім... А на якому етапі вже було? Що ви вже прям, ну, прям, це? Или на самому-самому-самому? Типу, ну, в принципі, і це норм. Ну, якби перші місяці, типу, і ти розумієш, що от є ще людина, і ти такий думаєш, і от не хочеться зробити... Тобто, дивись, вона ж задає це питання, бо вона не хоче зробити одному з них боляче, абсолютно точно. Вони двоє. Для неї, я думаю, мабуть, їй плювати, больно їм чи ні. Ні, дивись, вона теж прив'язаність до двох різних мужчин. Вона по-любому, типу, вона ж... Я думаю, вона хоче для себе рішити, хто їй краще. Дивись, сідаєш і просто задаєш собі питання. Якщо цієї людини завтра в моєму житті не стане, от нема цієї людини в моєму завтра житті. Мій день, мій завтрашній день розпочнеться, де в мене нема ні номера цієї людини, ні фотографії цієї людини, ні, в мене нема цієї людини в завтрашньому дні. І задаєш собі це питання і думаєш, як я себе буду завтра відчувати з цією інформацією. І якщо тобі прям стає хреново, і ти розумієш, що ти не хочеш завтрашній день без цієї людини, ну це прям твоя людина. Або просто відчуваєш, який з них менше. Типу, менш болить, ну я не знаю. Ну як може до двох однаково? По-любому хтось твій, по-любому хтось не твій. Ну не знаю. Розберись, поспілкуйся з ними обома. Сходіть. Ребятки, коротше, то така ситуація. Ви мені нравитесь оба, но надо определяться. Да. Fight versus. Типа. В принципі, да, поэтому типу строится проект холостячка. Поэтому... Да, до речі, давайте ви отут сядьте і поговорите, вирішіть, хто дати. Это був последний вопрос! Серйозно? Да. Ти не маєш більше питань? Да, там ну, такий вопрос уже... Пошел он нахер. Ні, там вже був. Цей вже був? Да. Ну просто мене так часто шлють нахер, що я вже не пам'ятаю. Короче, це був последний вопрос. Дякую тобі, Русланчику, що дякую тобі, що ти намагався там якусь провокацію. Ні, я тобі знаєш за що хочу подякувати? Так, во-первых, я ніяку провокацію не то. Я просто придурочний. Ти би, якщо б пообщався со мною вообще в компанії, вообще, які вопроси я людям задаю. От Кирил, оператор підтвердить, да? Он со мною работает. Я тобі хочу подякувати за то, що ти теж на цьому відео, ти ж теж розказав якісь свої речі, розумієш? Руслан, ти маєш пам'ятати, ти маєш пам'ятати, що ти мужик. Ти мужик, ти маєш приймати рішення. Ти маєш приймати рішення. Я взагалі зараз не розумію, к чому це. Тому що ти зараз дуже сильно путаєш подкаблунчество з нежним відношенням своєї маленької дівчинки, яка має повну власть на твоїй житті. Послухай, я теж підкаблучник, і я не бачу в цьому нічого поганого. Подумаєш, всі бабки у неї, ключі у неї, все, документи у неї. І взагалі, щоб вийти з хати, мені треба до неї подзвонити і спитати, чи мені можна. Щоб вона викликала Костю, щоб мені хтось відкрив двері, правильно? Типа, ні, я теж підкаблучник, і я не бачу в цьому нічого поганого, тому що ну, треба завжди знаходити якісь компроміси. Типа, підкаблучником називають того, якщо чоловік починає знаходити якісь компроміси в стосунках, він автоматично підкаблучник. Але насправді, якщо це твоя людина, якщо ти її потребуєш, і тобі не складно для неї там уступити щось, або допомогти, або зробити щось більше для неї, ну то ти просто її любиш. І це не, ну, це не підкаблучник. Ну, да, хтось скаже, що це підкаблучник, але насправді це просто... Це вже пройшло давно. Це вже про якісь совєтські вот поняття. Женщина, і сюди! Мне кажется, это уже, ну, уже давным-давно прошло. Современное поколение совсем к этому по-другому относится. Короче, это конец ролика, нахер мы это разводим. Все, друзья.
Спасибо большое, что смотрели. Здесь будут внизу ссылочки на все соцсети. Игоря. Дякую, что запросив. Переходите. Цитуючи одну з тих дівчат, яка там задавала питання, пішов я нахер. Знаєш, все, спасибо. Отличное окончание шоу. Все, друзья, люблю.